Найближчим часом Міжнародний валютний фонд виділить Україні перший грошовий транш у рамках програми «Стендбай». Про це повідомила директорка-розпорядниця МВФ Кристаліна Георгієва під час телефонної розмови із президентом Володимиром Зеленським. Георгієва привітала ухвалення закону про банківську діяльність. За її словами, він захищає платників податків в Україні. Тим часом прем'єр-міністр Денис Шмигаль уже заявив, що перший транш майже 2 мільярди доларів Україна отримає 5-6 червня. Загалом вже протягом 18 місяців МВФ надасть Україні 5 мільярдів доларів кредиту на 5 років. Раніше очільник НБУ наголошував, що всі гроші спрямують на погашення дефіциту бюджету у 300 мільярдів гривень, який виник через кризу, пов'язану з пандемією.